Стрибок миру з парашутом виконали солдати, які були поранені на сході. 9 інвалідів 2-ї та 3-ї групи підкоряли небо в тандемі з інструктором. Попередньо усі учасники акції пройшли медичне обстеження. На аеродромі Майське побувала Аліна Волкова. Володимир – танкіст. Розповідає, воював під Дебальцевим більше півроку. В одному з боїв втратив ногу. Коли чоловіку запропонували стрибнути із парашутом, відразу ж погодився. В своє время, як будь-який мальчишка, мабуть, мечтав когда-то щось, небо так далі. Ну, я, во-первых, в самоліті ніколи не літав, а тут два в одному. Можна на самоліті хоч чуть-чуть пролетіти. Хоча й зізнається, перед стрибком трохи хвилюється. Переживає за чоловіка і його дружина. Переживаю, волнуюсь, надіюсь, що все буде хорошо. Успокаиваю себя. Першими протестували політ у тандемі з інструктором обласні чиновники. Радник губернатора Ольга Горб після стрибка запевнила, бійцям та їх рідним боятись нічого. Сьогодні ребят ждуть неописуемые, нереальные ощущения. Они поднимутся в небо, они смогут с неба спуститься обратно на землю. Могу сказать точно, что самолет целый, инструктора профессиональные, так что свободного неба ребятам. Разом із бійцями стрибатимуть і професіональні парашутисти. Вони підготували для солдатів подарунок. Ми поговорили, і сьогодні буде прыжок. Ми зробимо кольцо, не замикає його. Ми залишимо одне місце. Це для тих ребят, які ушли в небо. Це місце ангела. Це місце тих, хто остались, тих, хто не вернулись, тих, хто погибли. Це буде посвящено їм. До стрибка учасників бойових дій лишається 5 хвилин. Інструктори ще раз перевіряють екіпіровку солдатів та повторюють з ними основні рухи в повітрі. Зараз цей літак підніметься над землею більше, ніж на 4 тисячі метрів. Ще кілька хвилин і бійці підкорять висоту, а деякі з них навіть подолають свій страх. Через 20 хвилин куполи парашутів вже прикрашають небо Майського. Під одним із них – Володимир. Володимир, як відчуття? Так. Як себе чувствуєте? Ну, отлично. Що відчували в польоті? Непередаваємо відчуття. Ну, первоначально, як би було, ну, як-то не після. Я извиняюсь, трошки заложила, може, громко я говорю. А потім взагалі класно. Усі учасники акції «Так ми зможемо» отримали нагороди. Тепер вони дипломовані парашутисти. А вже на День незалежності бійці стрибатимуть самостійно. Аліна Волкова, Олександр Довгань. Деталі.